Ахтем, але нам потрібно знекровлювати ворога і в той же момент діяти дуже обережно для того, щоб українці, щоб кримські татари не постраждали, які зараз перебувають в окупації. На вашу думку, чи вдається нам зараз це робити, навіть на прикладу ось останньої операції, яку провели разом СБУ з ВМС, які завдали потужного удару по аеродрому Саке? Взагалі ніколи я не чув питання за ці півтора року, коли ми почали бити по різним військовим об'єктам в Криму. Я не чув якихось там застережень з боку наших громадян або якогось страху. Там нема такого, там постійно кажуть, кожен такий прильот вони коментують. І я ніколи не забуду, коли цю нефтебазу в Севастополі підірвали. На наступний ранок про питання настрій наших громадян вони відправили нові координати феодосійської бази нефтяної. Тому я знаю, що наші військові, вони точність оцих ударів, вона завжди підкріплюється даними з території Криму. І тут питання не страху, тут питання супротиву в Криму наших громадян. І тим паче більше 9 років, коли нема майбутнього у дітей, я вже не кажу про дорослих, тому що вони 9 років взагалі вважають ці роки втраченими в своєму житті, але вони не хочуть такої участі для своїх дітей.